Мої вітання, це рубрика «Навчи мене». Це той випадок, коли ранок починається не з кави, а з тенісної ракетки, і це чудово. Поруч зі мною Валентин Михайлович, тренер з тенісу, який, як ви розумієте, сьогодні буде намагатись навчити мене грати у цю чудову гру. Валентине, я вас вітаю. З чого потрібно починати новачку, який майже вперше взяв ракетку? З правильного тримання ракетки. Зараз ви тримаєте ракетку так, як її точно не треба тримати. Ракетка тримається перпендикулярно вашій руці. Не потрібно крутити зап'ясток. Крутити треба ракетку. Треба ухватити якомога ближче до кінця, щоб пальці не звисали. Держимо в двох руках для чого? Для чого ми тримаємо ракетку двома руками? Щоб ми могли провести удар з однієї сторони, повернути сюди. Ми не знаємо, з якої сторони буде наступний удар. Відповідно, провести удар з цієї сторони. Основний удар у тенісі – це удар, кручений з відскоком. Він частіше за все застосовується у грі. Для цього у нас є спеціальний тренажер, на якому ми будемо відпрацьовувати техніку удару. Дивись. Ігрок при ударі обирає відстань до м'яча. Цей тренажер призначений для обробки крученого м'яча з відскоком. Ми припускаємо, що м'яч відскакує на таку висоту, і ми повинні його відправити. Але не просто відправити, а взяти і закрутити. Відводимо сюди ракетку, зап'ясток відводимо, потім робимо півколо. М'яч підводиться під центр, і закінчується рух ось тут. Це виглядає ось так. Раз, і м'яч крутиться. Добре, так, пробуємо. І знизу. Є ще таке упражнення. Є наступна вправа, доволі нескладна. Я кидаю м'яч біля сітки, а ви повинні його підняти ось таким чином. Да, просто от раз. Просто взяли і перекинули. Угу. Пауза. Пауза, запізно. Перепрошуємо. Можливо, треба поміняти сторони. Люди грають. Замах. М'які ноги. Пауза. Абсолютно вірно. Замах. М'які ноги. Підіймаємо. Ось. Не треба пом'якшувати. Треба чітко проводити. Замах. М'які ноги. Запізнився. Цікавить ще завжди, коли йде подача. Як її робити? Удар зверху. Добре. Зараз я підкидую м'яч, а ви намагайтесь по ньому влучити таким чином. Добре, тільки корт там. Не погородця. Поверни трішки більше стегно. Може, буде зручніше. Б'єм. Тут треба розраховувати відстань. Ось туди направляй, ось туди. От. Є варіант трішки складніший. Відходь трохи далі. Дивись, я підкидаю м'яча до гори. Так. А ти повинен підійти і вдарити. Після відскоку? Після відскоку. Бий. Запізно. Розвернув бедра. От. Розвернув бедра. Розвернув стегна. Ось. Так, так, добре. Якщо удар смеш, ти виконуєш по весь майданчик у грі. То при подачі ти повинен попадати в один певний прямокутник на тій стороні. Звідси туди, звідти сюди. Угу. Ти повинен стати сюди боком. На лінію наступати не можна. Ноги не відриваємо, ми будемо з неї відштовхуватися. Підкинути м'яч треба зручно для себе, ось в такому напрямку. Одразу підійшов. Руки сюди розвернув. Ракетка ось тут. Розводиш руками. Раз. Локоть вниз. Лікоть униз. Все те ж саме, як при ударі смеш. Підкидання, лікоть вниз і викид. Так, наостанок. Для наших глядачів. Ракетку правильно тримаєш? Ні, ракетку, правильно? Перед кожним ударом дивись на свій хват, а то будеш подавати немов лопатою. Підкидання. Добре, тільки тягни у довжину і він перелетить.
Ось. Тільки ось в чому справа. Подавати треба звідти. Підкинь вперед, підкидуєш собі на голову. Приблизно десь так. Примірно так. Тільки... Все йде звідси. Випрямляєш і корпусом туди повинен вкластися. І вже потім ти перша ракетка району. Я вдячний, що знайшли час. Я бачу, що в нас закінчилися вже м'ячі. Ми їх знову ж таки збираємо. Видивились рубрику «Навчи мене».